Свою поетичну збірку казки, вірші та пісні підводного світу фіджійський поет Дарен Камалі, який лише вчора приїхав у Тернопіль, презентувати тут не буде. Натомість він гуляв Тернополем та спілкувався із тернополянами. А вже завтра їде до Львова, аби взяти участь у літературному фестивалі форуму видавців. Поету 38 років, він живе у Новій Зеландії і разом з дружиною займається просуванням молодих авторів. Хоча Дарен Камалі не те, що в Україні, а й в Європі вперше, каже, що нічого його особливо не здивувало. Тернопіль є дуже красивим. Те, що я бачив по дорозі зі Львова вчора і сьогодні у Тернополі, надзвичайно нагадує мені мої рідні острови, оскільки люди такі ж своєрідні островитяни, тільки інші за комплекцією та кольором шкіри. Українці також є надзвичайно гостинним народом. Дивує поета лише те, як ми можемо жити так далеко від океану. Саме про це його поетична збірка, яка вийшла у місцевому видавництві. У Новій Зеландії її видали ще 2 роки тому. Її Дарен Камалі презентував на Гаваях та на своїй батьківщині Фіджі. У світовій літературі поет представляє тихоокеанську літературу, яка відома тим, що її представники у своїх творах дошукуються коренів та описують острівне життя. Він є активний, прогресивний і цікавий автор, який працює якраз у напрямі цієї spoken word, тобто усної поезії, котра в Україні ще надзвичайно слабо представлена. Ось його поезія може видатись трошки дивною, трошки незрозумілою, але це лише через те, що ми ніколи не були там. Дарен Камалі – не перший представник тихоокеанської літератури, який побував у нашому місті. 2 роки тому Тернопіль відвідала новозеландська поетка Селіна Туситала Марш. А книга Дарена Камалі, яка вийшла у Тернополі – 3-я із перекладної серії тихоокеанської літератури, яку презентує місцеве видавництво.